19 квітня Свята Церква згадує пам'ять свідителя Євтихія, архієпископа Константинопольського, рівноапостольного Мефодія, вчителя Слов'янського та преподобної Платоніди Сирійської. Святитель Євтихій, архієпископ Константинопольський, народився на початку 16 століття у Фригійській області. Святий Євтихій отримав початкову освіту і християнське виховання від свого діда-священика. Одного разу під час дитячої гри хлопчик написав своє ім'я з титулом патріарха і цим якби передрік своє майбутнє служіння. У віці 12 років він був відправлений до Константинополя для здобуття освіти. Юнак досяг успіху у вивченні наук і зрозумів, що людська мудрість – ніщо перед вчинням божественного откровення. Він вирішив присвятити себе чернечому життю. Святий Євтихій віддалився в один з самосійських монастирів, де й прийняв чернечий постриг. За своє суворе життя він був поставлений архімандритом всіх самосійських монастирів, а у 552 році зведений на патріарший престол. На початку патріаршого служіння святого Євтихія був скликаний П'ятий Вселенський собор. Однак через кілька років у церкві виникла нова єресь – автоортодокетів, які вчили, що плоть Христова перш хресної смерті і воскресіння була нетлінною і не відчувала страждань. Святий Євтихій сміливо викривав це єретичне вчення, але імператор Юстиніан сам схилився до нього та розпочав гоніння на святителя. За наказом імператора, святителя схопили в храмі, зірвали з нього патріарше облачення і відправили на заслання в Амасійський монастир. Одного разу під час нападу персів на Амасію та утиски на місцевих жителів за вказівкою святителя з монастирських житниць давали зерно голодуючим, причому запаси зерна в обителі за його молитвами не зменшувалися. Після смерті святого патріарха Іоанна, святий Євтихій у 577 році повернувся на кафедру. Після смерті святого патріарха Іоанна, святий Євтихій у 577 році повернувся на кафедру після 12-річного вигнання і знову став мудро керувати своєю паствою. Через 4,5 роки після повернення на патріарший престол святитель Євтихій зібрав весь клір, дав благословення і з миром відійшов до Господа. Святий Мефодій, вчитель Слов'янський, був рідним братом святого Кирила та походив з міста Солуні. Спочатку святий Мефодій мав військовий чин і був правителем в одному з підлеглих Візантійській імперії слов'янських князівств. Пробувши там близько 10 років, святий Мефодій прийняв чернецтво в одному з монастирів на горі Олімп. Незабаром імператор викликав обох святих братів з монастиря і відправив їх до хазарів для євангельської проповіді. На шляху вони зупинилися на деякий час в місті Корсуні, готуючись до проповіді. Там святі брати чудесним чином знайшли мощі священомученика Климента, папи Римського. Після цього святі брати відправились до хазарів, де здобули перемогу в дебатах з іудеями та мусульманами, проповідуючи євангельське вчення. На шляху додому брати знову відвідали Корсунь і, взявши там мощі святого Климента, повернулися в Константинополь. Святий Костянтин залишився в столиці, а святий Мефодій одержав ігуменство в невеликому монастирі Поліхрон, недалеко від гори Олімп, де він трудився раніше. Незабаром прийшли до імператора посли від моравського князя Ростислава, гнобленого німецькими єпископами, з проханням прислати в Моравію вчителів, які могли б проповідувати рідною для слов'ян мовою. Імператор закликав святого Костянтина і сказав йому: «Необхідно тобі йти туди, бо краще за тебе ніхто цього не виконає». Святий Костянтин з постом і молитвою взявся до нового подвигу. За допомогою свого брата, святого Мефодія і учнів, він склав слов'янську обетку і переклав на слов'янську мову книги, без яких не могло відбуватися богослужіння. Це було у 863 році. Після завершення перекладу святі брати відбули в Моравію, де були прийняті з великою честю і стали вчити богослужіння слов'янською мовою. Це викликало незадоволення німецьких єпископів, які здійснювали в моравських церквах богослужіння латинською мовою, і вони повстали проти святих братів, стверджуючи, що богослужіння може відбуватися лише на одній із трьох мов – єврейською, грецькою або латинською. Святий Костянтин відповідав їм: «Ви знаєте лише три мови, гідних того, щоб славити Бога, але святий Давид каже: «Співайте Господу вся земля, хваліть Господа всі народи, все, що дихає, нехай хвалить Господа». Німецькі єпископи були осоромлені, але озлобилися ще більше і подали скаргу в Рим. Святі брати були покликані до Риму для вирішення цього питання. Взявши з собою мощі святого Климента, папи Римського, святі Кирил і Мефодій відправилися в Рим. Дізнавшись про те, що святі брати несуть з собою святі мощі, папа Адріан з кліром вийшов їм на зустріч. Святі брати були зустрінуті з пошаною, папа Римський затвердив богослужіння слов'янською мовою, а перекладені братами книги наказав покласти в римських церквах і правити літургію на слов'янській мові. Перебуваючи в Римі, святий Кирило занедужав і невдовзі помер.
Після кончини святого Кирила папа, слідуючи проханню слов'янського князя Коцела, послав святого Мефодія в Панонію і висвятив його архієпископом Моравії і Панонії. В Панонії святий Мефодій разом зі своїми учнями продовжував поширювати богослужіння, писемність і книги слов'янською мовою. Це знову викликало лють німецьких єпископів. Вони домоглися арешту і суду над святителем Мефодієм, який був засланий в ув'язнення в Швабію, де перебував протягом 2,5 років. Звільнений за наказом папи Іоанна VIII і відновлений в правах архієпископа Мефодій продовжував євангельську проповідь серед слов'ян і хрестив чеського князя Боревоя і його дружину Людмилу, а також одного з польських князів. Втретє, німецькі єпископи почали переслідувати святителя за неприйняття римського вчення про сходження Святого Духа від отця і від сина. Святитель Мефодій був викликаний в Рим, але виправдався перед папою, зберігши в чистоті православне вчення, і знову був повернутий в столицю Моравії Велеград. Тут, в останні роки свого життя, святитель Мефодій за допомогою 2 учнів-священиків переклав на слов'янську мову весь Старий Завіт, крім книг Макавеїв, а також правила святих отців. Передчуваючи наближення смерті, святий Мефодій вказав на одного зі своїх учнів Горазда, як на гідного свого наступника. Святитель передбачив день своєї смерті і помер 19 квітня 885 року у віці близько 60. Преподобна Платонида жила в другій половині 3-го століття. Спочатку вона була деяконісою, а потім відправилась в Нізібійську пустелю, де заснувала жіночий монастир. Статут її обителі відрізнявся строгістю. Весь вільний від молитви час черниці проводили в монастирських трудах і різних послухах. По п'ятницях, в день спогадів хресних страждань Христа Спасителя, всі роботи припинялися, і черниці зранку до вечора перебували в храмі, де в проміжках між службами слухали читання Святого Письма і його тлумачення. Преподобна Платонида була для всіх сестер живим прикладом суворого чернечого подвигу, лагідності і любові до ближніх. Досягнувши глибокої старості, преподобна Платонида мирно спочила у 308 році.